Микола Таран фінішував 24 кілометри. Спортсмен Микола Таран бігати почав просто для себе. Потім захопився спортом та досягав нових цілей – змагання, марафони та навіть став рекордсменом України з ультрамарафонського бігу. Повномасштабне вторгнення Росії не просто відтермінувало усі змагання, а вибило зі спортивної колії Миколу на кілька місяців. Як більшість спортсменів, я не знав, що робити. Закинув свої тренування, я готувався до другого рекорду України. І я розумів, що цього не буде. У мене були ще інші старти, і вони зразу відмінилися повністю. Та як і колеги-спортсмени зрозумів, кожен зобов'язаний допомагати країні. Почав з малого. Бігом та закликами до читачів у соцмережах зібрав кошти на автівку для однієї з бригад. І 250 кілометрів конвертувалися у допомогу армійцям. Як це тобі бігти 250 кілометрів? Зовсім непросто. Потім вирішив не зупинятися буквально. Зумів безплатно долучитися до іменитих міжнародних забігів. Бо ж такі спортивні майданчики – це ще й можливість нагадувати світу про війну Росії в Україні. А за мету ультрамарафонець поставив ціль – зібрати 100 тисяч гривень на сучасні протези для військовослужбовців. Знайшов і платформу для офіційної співпраці. Став біговим амбасадором Добро.UA. Я сказав, я буду бігати для вас офіційно, щоб люди бачили, куди йдуть гроші. Для проєкту «Незламні» на допомогу на протези для захисників, які втратили кінцівки під час війни. Микола бігає марафони, бігає різні дистанції, пише про це в своїх соціальних мережах, закликає своїх друзів розповідати, своїх підписників, різні медіа його можуть підтримувати. Нагадати, що мікродонат нас також наближає до того, щоб ще один військовий зміг знайти собі повноцінну нормальну роботу, зможе нормально адаптуватися. Вже зараз маємо думати про майбутнє, яке у нас буде з людьми, яких, я сподіваюся, ми врятуємо якомога більше. Тим, хто втратив верхню кінцівку, зазвичай встановлюють гаки або косметичні протези. Та аби бодай частково відтворити функцію руки, необхідні біонічні. Вони за рахунок спеціальних сенсорів найкраще з усіх протезів можуть виконати функції кінцівки. Та ціна їхня захмарна – від 20 до 50 тисяч євро. Є великий запит на те, щоб люди, наші військові, щоб вони мали можливість отримати не просто протез, який дозволить закрити оці базові потреби, просто щоб був вигляд руки, або там просто щоб він міг ходити. Протез, який зможе його в подальшому соціалізувати назад в суспільство. Тобто, щоб він міг знайти роботу, тримати за руку свою кохану людину, може працювати на роботі, за ноутбуком і так далі, і так далі. Щоб це було більш-менш повноцінне життя. Нині ультрамарафонець Микола Таран готується до чергового забігу 19 березня у Римі, де знову долатиме дистанцію із синьо-жовтим стягом та закликатиме небайдужих підтримувати Україну. Бігун переконаний, війна, як і спорт, це не спринт, а марафон. Тож бігти усім українцям треба вдовгу і знати. Попереду перемога України. Олена Рибінська, 5 канал.